Це тенські велостежини, відомі українським лобайкерам своїм складним природнім рельєфом. Змішана гонка крос-кантрі трьох категорій, кожна зі своїми змагальними кругами. Серед чоловіків знову перемагає, як і першого дня на індивідуальній гонці, Тимур Росія, Донецька ШВСМ. Молодець. Хороша гонка, як завжди тяжелий, хоч порадувала погода, передавали дощ, ну, хоч суха траса. Ну, все равно чуть от лужи є, але так, в принципі, хоч з погодою нам повезло. А з суперниками конкуренція, боротьба? Ну, суперників, звісно, основних не було, так, звісно, хороші суперники. Завтра гонка вгору, 5 кілометрів там чуть поміняли, чуть друга у нас буде. Ну, завтра посмотрим, хто буде сильніший. Другий день змагань, це другий етап, крос-кантрі, тяжкий етап, тому що тяжка траса, по-перше, по-друге, вони їдуть, можна сказати, по максимальному часу. Це чоловіки їхали час 40, жінки час 25 і юніори їхали час 10. Це, виходить, майже максимальний час, що дозволений в такій дисципліні, як крос-кантрі. І сьогодні майже можна сказати, що вже вирішилась доля цього чемпіонату, тому що на цьому етапі вже можна вже прогнозувати, хто його виграє. Завершують Буковинську багатоденку суботня гонка вгору на Цецину і недільна крос-кантрі на гарячому Урбані. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».